Доброго дня, шановні учасники і спікери. Чекаємо буквально 2 хвилини тих, хто ще не дійшов до нас, і розпочинаємо. Отже, доброго ранку, дорогі гості та учасники нашого сьогоднішнього заходу, нашої дискусії. Мене звати Юлія Гречка, я голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Ті, хто до нас ще підключається, думаю, що протягом мого вступного слова всі, хто захочуть, встигнуть підключитися, тому дозвольте почати, так як захід у нас сьогодні насичений і дуже має бути продуктивний. Отже, моє невеличке вступне слово я хотіла би зробити і сказати про те, що ми як дві громадська організація «Антикорупційний штаб» і благодійний фонд «Пацієнти України», організатори цього заходу, хочемо сказати, що тема його і потреба в заході з'явилася не просто так. З однієї сторони, ми знаємо, що є багато інформації зараз про вакцинацію від COVID-19, але з іншої сторони, ті дискусії і ті обговорення, які відбуваються в соцмережах, і ті запити, які ми, як громадські організації, отримуємо кожного дня від наших прихильників і інших громадян, і просто громадян, говорять про те, що цієї інформації недостатньо. Її недостатньо, є питання, і ці питання сьогодні ми будемо обговорювати. З однієї сторони, в Україні ми розуміємо, що в Україні порівняно з іншими країнами вакцин буде небагато, можливо, якщо дивлячись, з ким порівнювати. З іншої сторони, що є досвід країн, які вже почали вакцинацію, і які сьогодні її проводять вже тривалий час, і ми можемо також, в тому числі, одне з питань обговорити сьогодні, як досвід організації цього процесу і досвід забезпечення прозорості цього процесу ми можемо перейняти у інших країн. Але є важливий момент. Ми знаємо, що на першому етапі вакцинації від COVID-19 будуть підлягати певна обмежена категорія громадян. Я думаю, що спікери про це ще будуть говорити детальніше. І це означає, що цей ресурс, він є обмеженим. Коли в суспільстві є якийсь ресурс обмеженим, тоді з'являються люди, які хочуть цим ресурсом заволодіти. Така природа корупції, тому яка є на сьогоднішній день, тому ми впевнені, що будуть виникати такі історії, коли умовно не бабуся в будинку для людей похилого віку отримала вакцину, а хоче її отримати хтось інший, заможний з грошима. І одна з ціль, одна з важливих цілей сьогоднішнього заходу – це зрозуміти, як нам в Україні зробити так, щоб таких ситуацій не було. Наш захід складається з 2 панелей, з 2 ключових блоків. Перша панель, вона більш пов'язана з загальними питаннями вакцинації, з організацією цього процесу, з доставкою вакцин, з тим, як буде відбуватися ця черга і так далі. І друга панель пов'язана з питанням, як забезпечити прозорість процесу вакцинації від COVID-19 і запобігти тим корупційним ризикам, які будуть виникати. Отже,
Дозвольте вам представити наших сьогоднішніх модераторів. Першу панель буде вести Інна Іваненко, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України». Другу панель буде вести виконавчий директор громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергій Миткалик, мій колега. На кожній панелі будуть виступати заявлені спікери, і після невеличких виступів буде обговорення після кожної панелі. Шановні спікери та учасники, я би дуже хотіла зараз попросити, особливо попросити всіх наших спікерів проговорити мету, ціль нашого сьогоднішнього заходу. Мета нашого сьогоднішнього заходу – не просто зібратися і поговорити про вакцинацію від COVID-19. Ми би дуже хотіли, і будемо щасливі, якщо ця ціль буде сьогодні досягнута, сформулювати і проговорити конкретні рішення, конкретні варіанти рішень по тим проблемам і по тим питанням, які сьогодні будуть звучати. Я прошу всіх учасників, всіх журналістів, представників міжнародних організацій і просто учасників, зацікавлені в даній тематиці, які сьогодні тут присутні, писати ваші питання в чат. У нас є модератор, ми всі ці питання збираємо, і абсолютно всі вони будуть передані нашим модераторам. Модератори будуть їх задавати і піднімати в кінці кожної панелі. Ті питання, які ви надсилали в реєстраційній формі на сьогоднішній заході, так само ми вже всі опрацювали, всі обговорили. І якщо протягом свого виступу спікери не будуть їх озвучувати, ми обов'язково так само їх озвучимо в кінці кожної панелі або в кінці заходу. Отже, як організаційні питання, так як буде відбуватися? Зараз у нас з вами є дві панелі. Всі учасники і спікери мають зам'ючені мікрофони, тобто без звуку. Звук буде включатися нашою технічною підтримкою для всіх, хто буде виступати. Ще раз питання і тут, і в Фейсбук, і в Ютубі у нас відбувається трансляція, будуть передаватися модераторам. Я бажаю нам всім плідного заходу, чіткого таймінгу і хороших результатів, хороших рішень в кінці цього заходу. Дякую. Доброго ранку. І дозвольте передати слово нашій першій модераторці Інна Іваненко, благодійний фонд «Пацієнти України». Інна, прошу тебе. Доброго ранку всім. Одразу хочу представити спікерів першої панелі. Це Віктор Ляшко, заступник міністра охорони здоров'я, Федір Лапій, голова національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, та Олександра Яновська, політична експертка з питань охорони здоров'я, юстиції та внутрішніх справ делегації ЄС в Україні. Одразу хочу сказати, що першу панель ми вирішили присвятити актуальним і таким гарячим питанням щодо організації процесу вакцинації в Україні та поговорити, власне, про вакцини, тому що все-таки суспільний запит на цю інформацію є величезний. І під час підготовки цього заходу до нас вже надійшло багато питань, дуже цікавих питань, яких я теж озвучу сьогоднішнім спікерам, і, власне, мені навіть довелося пожертвувати деякими своїми питаннями, які я хотіла задати. Тож, хочу сфокусувати шановних спікерів на тому, що ми говоримо, у нас час до 12:00 триватиме ця панель, це не так багато для такої широкої і об'ємної теми, тому хотіла б вас усіх попросити говорити максимально сфокусовано та по суті. Тож, одразу скажу, що нас попередив пан Ляшко про те, що він запізнюється з попередньої наради, він до нас приєднається трішечки пізніше. Спочатку тоді ми поговоримо з нашим першим спікером Федором Лапієм. Федір Іванович, ви з нами. Можна включити камеру і Федір Івановичу мікрофон. Я тоді би хотіла задати перше питання вам. Інна, мене добре чути чи ні? Так, чудово. Добре. Окей. Доброго дня, я з вами. Дивіться, тоді я хотіла би перше питання задати вам, як розробнику плану імунізації, одному з розробників. Зараз ви почнете, так? Дивіться, Міністерство охорони здоров'я затвердило
План імунізації від COVID-19 у кінці минулого року. Я мала можливість ознайомитися з цим планом. Він розрахований до кінця 2022 року. І перше питання в тому, чому цей процес в Україні розтягнутий на кілька років. Я думаю, що в цьому є логічне пояснення, і було б гарно, якби ви розкрили це питання. І з якими ви бачите перешкодами Україна може стикнутися під час реалізації цього плану? Інна, дякую. Єдине, що уточню, я не є розробником, але як голова Національної технічної групи експертів, звичайно, маю до нього певний дотичний стосунок до цього плану. НТГІ на своєму засіданні ще на початку листопада місяця затвердили, рекомендувало Міністерство охорони здоров'я пріоритетність груп. Ми керувалися досвідом інших країн, рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я і особливостями України. І особливості України є те, що до пріоритетної групи вакцинації ми включили Збройні сили України, ті, які перебувають зараз на фронті. А звичайно, вони не медики, звичайно, вони не люди літнього віку, які в групі ризику тяжкого перебігу COVID-19, але ми розуміємо, якщо піде COVID-19 серед військовослужбовців на передовій, в бліндажах, то нічого хорошого з цього не буде. І передали ці рекомендації в МОЗ, і вони дійсно увійшли до плану, який розробляло Міністерство охорони здоров'я в тісній співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. А чому на 2 роки? Ну, от я бачу, Віктор приєднався, але цим планом передбачено 5 етапів. 4 етапи, коли ми говоримо по групі ризику, які надані в МОЗ, які охоплюють близько 20 мільйонів населення України, це половина населення України, і ми ранжували їх за тяжкістю перебігу, за потребою для нас, для українців, за ризиком госпіталізації, ризиком інфікування. І 5-й етап передбачає вакцинацію всіх охочих. Ви прекрасно розумієте, що ми в першу чергу повинні захистити в умовах дефіциту вакцини, а цей дефіцит вакцини в Україні, як і в світі, є. Бо в 2021 році виробники приблизно мають обсяги виробництва трохи більше 2 мільярдів доз. А країни світу вже зарезервували 7,5 мільярдів доз. Тому країни такі плани мають на 2 роки, щоб крок за кроком охопити, і Україна не є винятком. Бо крім вакцини потрібно мати ще шприци. Крім шприців треба мати ще голки. А крім цих розхідних матеріалів потрібно мати ще бригади медичних працівників, які будуть проводити вакцинацію. Це досить великий об'єм одночасного заходу, і тому медичні працівники не можуть бути, наприклад, відірвані з надання первинної медичної допомоги, тобто всі сімейні лікарі не можуть піти в мобільні бригади, хірурги не можуть піти в мобільні бригади. Зараз сформовано більше 500 мобільних бригад, які от вже почнуть навчання через тиждень, так, щоб до середини лютого місяця вони пройшли навчання, і от середини лютого, як очікуємо наявність вакцини, вони могли починати свою роботу. Тож таке планування, воно цілком відповідає. Ну, Україна, звичайно, не Ізраїль, але там як передумови для масової кампанії набагато сприятливіше навіть з точки зору розміру країни, відсутністю зими з снігом, бо їм доставити вакцину – це декілька годин, а нам доставити вакцину з Києва до Ужгорода через Карпатські перевали машина може застрягнути і не доїхати просто-напросто. Ці моменти також враховуються. Угу. Ясно. Я бачу, що пан Віктор Ляшко до нас приєднався. Пане Вікторе, ми зараз говоримо про налагодження процесу вакцинації в Україні. Ми розпочали з цього блоку. І я тоді задам питання вам. Що ж
власне, зроблено вже в Україні для того, щоб вакцинація у нас розпочалася із середини лютого, як сказав нам щойно Федір Іванович, і прем'єр-міністр про це заявляє. Тобто, що зроблено і які потужності в Україні є, які плануються залучати для того, щоб масова вакцинація відбулася? Вітаю всіх. Дякую за запитання. Федір Іванович розпочав, я продовжу. Зроблено доволі багато. Система готується до проведення наймасштабнішої кампанії імунопрофілактики в нашій країні. У нас є дорожня карта, є розуміння груп, яких ми вакцинуємо і як вакцинуємо. Дивлячись ваші світлі очі, я розумію, що ви хочете, щоб це було в лютому відразу 20 мільйонів доз вакцини, і всі ми провакцинувались, і епідемії не було. Але ми повинні враховувати як і наявність імунобіологічних препаратів, доступність імунобіологічних препаратів, так і спроможності системи охорони здоров'я робити ці щеплення. Оскільки це новий продукт, який приходить в Україну, і з новим продуктом будуть появлятись і програмні помилки. Тому я особисто, як заступник міністра, головний державний санітарний лікар, підтримую позицію і буду її відстоювати на всіх політичних рівнях. Вакцинація повинна бути відбуватись виключно згідно з планом і дорожньою картою, яку ми розробили. Вона передбачає 5 етапів, вона передбачає 2 платформи, мобільні групи і пункти щеплення, і вона передбачає в кожному етапі по 2 раунди. Бо більшість імунобіологічних препаратів, які зараз доступні вже, ну всі, які доступні, це передбачають двохразове введення, але на підході в нас є вакцини, які передбачають однократне введення і формування імунітету, здатного захищати українців і не тільки українців. Що в нас вже зараз зроблено? Наразі ми знаємо близько 400 мобільних бригад. Знаємо склад цих мобільних бригад, який складається з 2 медичних працівників, лікаря і водія. Знаємо заклади охорони здоров'я, які будуть щепитися в першу чергу. Знаємо персонально кожного працівника медичного, який буде щепитися проти коронавірусної хвороби. І 29 січня ми точно будемо знати кількість доз вакцини і дату, коли вона може з'явитися в Україні в лютому, ну, конкретну дату в лютому. І після цього віддати постачання вакцини в Україну ми беремо 2 тижні саме для навчання наших медичних працівників роботи, ну, в мобільних бригадах, роботи з цим продуктом, який буде. Коли ми говоримо про постачання вакцини, у нас в лютому очікується поставка з 2 джерел. Перше – це COVAX, друге – це закупівля за державні кошти. Закупівля за державні кошти я зараз не можу озвучувати питання, там йдуть перемовини, є питання конфіденційної інформації, їх озвучить або міністр, або прем'єр-міністр після завершення підписання договорів. Коли ми говоримо про механізм COVAX, то, можливо, ви звертали увагу на публікації, які вже є у відкритому просторі. Компанія Pfizer підтвердила механізму COVAX можливість і передачу 50 мільйонів вакцини, мРНК-вакцини для механізму COVAX. Україна війшла в 92 країни, які в рамках механізму COVAX будуть отримувати вакцину безкоштовно, разом з шприцями, разом з розчинниками. Ми, коли подавали заявку в 2020 році, відразу написали, що ми готові приймати як мРНК-вакцину, так і інші вакцини, хоча пріоритет ми надавали на вакцини з температурою зберігання плюс 2, плюс 8, оскільки наша система охорони здоров'я найбільш готова саме до такого імунобіологічного препарату. В той же час, коли 5 січня чи 6 січня ми отримали від Ковакса лист про те, щоб Україна підтвердила готовність прийняти перші дози вакцини в рамках механізму Коваксу, саме мРНК з температурою зберігання мінус 70, мінус 80, ми 8 січня вже відправили такий же ж лист підтвердження і звернулися за допомогою до проєкту SafeMed, який підтримується USAID. І вони нам допомагають зараз з національним логістичним партнером. Це приватна фармацевтична структура,
яка буде зберігати імунобіологічні препарати з температурою плюс 2, ой, з температурою мінус 80. Прописано в цих ТЗ для цієї приватної логістичної компанії про те, щоб вона забезпечила доставку вакцини на регіональні склади, на яких вакцина вже зберігається при температурі плюс 2, плюс 8. Ця доставка буде розрахована таким чином, щоб мобільні бригади за 5 днів використали всю цю вакцину і провакцинували тих пріоритетних групи населення, які потрапляють до нас в перший етап вакцинації. Зокрема, це ми говоримо сьогодні про медичних працівників, і першочергово це медичні працівники закладів охорони здоров'я, які ввійшли до переліку закладів, що надають медичну допомогу хворим на COVID. І ми говоримо, знову ж таки, не про медичних працівників, а про працівників закладів охорони здоров'я, бо ми не тільки лікарів будуть, там медсестри, санітарки, а також інші люди, які допомагають робити свою роботу лікарям. В подальшому наступний транш, який ми очікуємо, це вакцини з плюс 2, з плюс 8, як в рамках механізму COVAX, так і в рамках закупівель. В рамках механізму COVAX у нас вже є підтвердження 100% поставки 8 мільйонів доз, плюс в понеділок ми проговорювали з ВОЗом, ЮНІСЕФом і представниками ГАВІ, і та інформація, яка з'явилась в ГАВІ після того, як президент Сполучених Штатів Америки підписав заяву, що США повертається до Всесвітньої організації охорони здоров'я, знову ж таки збільшила кількість надходжень до механізму ГАВІ, і попередні домовленості з виробниками підтверджують про те, що COVAX поставить в Україну 16 мільйонів доз вакцини. Поки що ця інформація, знову ж таки, це попередні домовленості. Ми чекаємо засідання правління фонду, яке планується на 28-29 число, тому слідкуємо за інформацією 29 числа і будемо розуміти, скільки ми отримаємо вакцини в рамках механізму COVAX, що дозволить нам зекономити кошти державного бюджету. Якщо ми подивимось по спроможностях нашої системи медичної, то ми, розпочинаючи з лютого-березня старт компанії до кінця 2021 року із залученням близько 500 мобільних бригад, а також 4250 кабінетів щеплення для дорослих або для COVID. Ми зараз не розглядаємо залучення кабінетів щеплення, які використовуються для вакцинації дітей згідно з календарем щеплень. Готові провакцинувати 14 мільйонів 370 тисяч людей. Це 34% загального населення. Цей показник може бути як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення, але він якраз розрахований на поетапність і на старт з тим, щоб кожен медичний працівник, який буде залучений до компанії імунопрофілактики, був навчений роботі з продуктом і навчений тим можливим несприятливим подіям після імунізації, які можуть виникнути, використовуючи нові продукти. Ми в понеділок проводили відеозв'язок з лікарями Ізраїлю, які вже вакцинували більше третини свого населення, в них 9 мільйонів людей, 3,4 мільйона вакцинованих. Ми обмінювалися досвідом, запитували саме їхні підходи до організації вакцинації, до підходів визначення когорт, а також доцільності проведення додаткових лабораторних досліджень перед початком вакцинації. І їхні відповіді повністю відповідають рекомендаціям Національної технічної групи експертів в Україні, яку очолює Федір Іванович Лапій. Їхні пропозиції, НТГІ передало пропозиції Міністерству охорони здоров'я, їх розглянули на штабі, і найближчим часом вони будуть включені до нашої дорожньої карти. Пане Лікарю, якщо є запитання, готові відповідати. Так, я би хотіла поточнити. Запитань дійсно багато. Хотіла зробити перш за все уточнення все-таки. Чи можете ви озвучити
вакцини яких виробників до нас зайдуть по механізму COVAX і по в результаті державних закупівель. Чи це все-таки буде вакцина, з якою уклала договір державне підприємство медичні закупівлі, чи ви в першу чергу, я нагадаю, що це вакцина китайського виробництва, CoronaVac називається компанія Sinovac, чи це все-таки буде та вакцина, яку закуповує зараз Crown Agents? Стосовно COVAX, перше, що COVAX обіцяє дати, але підтвердження ми очікуємо 29 січня, ну тільки після засідання, бо ми підготовили всі матеріали, це вакцина МРНК і це вакцина Pfizer, яка сьогодні дозволена для екстреного використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. Бо в умовах постачання вакцини через механізм COVAX є така приписка. Вони постачають тільки ту вакцину, яка або прекваліфікована ВОЗ, або є дозвіл на використання в екстрених ситуаціях. Я думаю, що це супер новина, яку зараз ми щойно почули. А чи є все-таки інформація щодо кількості доз вакцини Pfizer? Кількість доз я сьогодні також не можу сказати. Розглядається від 0,25% на населення до 3% населення. Тобто кількість доз пропорційна відсоткам кількості населення, яке проживає на території України. Тобто ми говоримо від потенційно від 200 тисяч доз до 1,2 мільйона тисяч доз. Але, знову ж таки, це попередня інформація, тому 29 січня ми вийдемо там на прес-брифінг або виступом за результатами засідання, плюс механізм COVAX до нас звернувся і запитував, чи є в Україні якісь особливості конфіденційної інформації. Ми написали, що немає, тому я думаю, що ця інформація з'явиться в них відразу на засіданні про те, чи підтвердили, чи не підтвердили вони надання Україні саме Pfizer вакцини і в яких кількостях, і коли це буде, ця інформація буде загальнодоступна, нічого там ніхто не буде скривати. Другим продуктом, який йде в COVAX уже в тих презентаціях, які ми бачимо попередні, це вакцина AstraZeneca, але вони очікують на цьому тижні, наступному тижні, знову ж таки, дозвіл Всесвітньої організації охорони здоров'я для екстреного використання. Бо без цього немає подальших шляхів. Можливо, там ви чули попередні заяви вчора Європейського Союзу про те, що є збої з поставками там по саме продукту AstraZeneca і виступ генерального директора AstraZeneca, який сьогодні відбувся і коментував певні речі. В той же час в Коваксі чітко вони говорять, що вони з лютого місяця розпочинають поставки в рамках механізму COVAX. Це будуть певні транші, це не буде відразу вся 8 мільйонів або 16 мільйонів доз. Ми розписали, ми їм показали план, як ми там готові вакцинувати. Тобто цей план стане доступним також, я думаю, 29 січня в рамках механізму COVAX вони відкриють повністю всі країни, де буде показано етапність. Тому це перші два продукти. В подальшому COVAX говорить про те, що вони ведуть перемовини, а законтрактовано в них продукт Novavax, але він ще сьогодні не зареєстрований після третьої клінічної стадії в жодній країні з жорсткою регуляторною політикою. Також іде продукт компанії Johnson & Johnson з одноразовим введенням і ще там ряд продуктів, які я вже зараз не буду називати, щоб не помилитися. Стосовно закупівлі за бюджетні кошти, в нас є контракт на вакцину китайського виробника за умовою, якщо він покаже нам дослідження 70% ефективності. Я знаю, що зараз ДП медичні закупівлі звертається саме до компанії, з якої був закладений контракт, щоб вже надали досьє, бо терміни, які були прописані в контракті, вже там чи пройшли, чи на завершальний етапі, тому чекаємо офіційної комунікації, знову ж таки, від державного підприємства, яке є контрактотримачем. Угу. Зрозуміло. Я тоді хотіла запитати у Федора Івановича стосовно вакцини CoronaVac. Я бачила неодноразово ваші заяви про те, що ви говорили, що ви би особисто вакцинувалися цією вакциною, якби вона була доступна в Україні. Але
На вашу думку, який сценарій буде для нашої країни, якщо все-таки офіційно не буде підтвердження і ефективності на рівні 70% і більше? Тут варто пояснити, бо я бачу спекуляції, які ведуться навколо 50%. Бо якщо говорити про ефективність вакцини, яка встановлюється в клінічних дослідженнях, де є група вакцинованих і група плацебо, і порівнюють в відсотках різницю між цими двома групами в кількості хворих, ну, в відсотковому відношенні, то для попередження легких, середньої тяжкості і тяжких випадків COVID-19 в бразильському дослідженні, про яке всі говорять, ефективність склала 78%. А якщо туди додати до легких, середньої тяжкості і тяжких додати дуже-дуже-дуже легких, то там 50,38. Але це з урахуванням будь-яких випадків, в тому числі і дуже-дуже легких. Просто от я коли бачу, як політики починають бути експертами з вакцинації, з інфекційних хвороб, ну, чесно кажучи, серце кров'ю обливається, і мені здається, навіть методичка для політиків щодо питань вакцинації не допоможе їм зараз перестати спекулювати на цьому питанні. А в принципі, 78% – це ефективність співставима навіть з вакциною Pfizer, коли вона проходила дослідження в Бразилії. Там була в районі 86%, якщо я не помиляюся, можу зараз трошки помилитися. Тут є просто ряд особливостей дизайну дослідження, групи, яка включалася. Тож, якщо ми говоримо, що на 78% ми можемо попередити легкі, середньої тяжкості, тяжкий перебіг COVID-19, ну, якщо у вас є альтернатива, запропонуйте. Я вважаю, це досить непоганий варіант при відсутності інших. Я торкаюся лише медичної частини, я не говорю про ті всі моменти, які зараз дискутуються, бо я є спеціалістом з вакцинації, можу говорити про ефективність і аналізувати, наприклад, дизайн дослідження, в чому можуть бути впливи на ефективність. Да, якраз цікавила ваша думка саме з медичної точки зору. Дякую. Я ще додам буквально 2 секунди, бо теж я бачу те, що спекулюють і плутають ефективність з імуногенності. Імуногенність – це коли не було антитіл, антитіла з'явилися. От другій фазі клінічних досліджень щодо конкретної даної вакцини виробництва Sinovac, яка має назву CoronaVac, імуногенність 100%, тобто 100% осіб, які отримали 2 дози з інтервалом або 2 тижні, або з інтервалом 28 днів, вони утворили антитіла. А от від чого захищає, від яких форм захворювання, це встановлюють вже в третій фазі. Третя фаза щодо легкої, середньої тяжкості і тяжкого перебігу склала 78%, те, що оприлюднено в Бразилії. Дякую. Роз'яснили. Пане Вікторе, якщо повертатися до питання дефіциту вакцин, все-таки якщо скласти докупи всі і бюджетні наші видатки, які закладені на закупівлю вакцин, і ті вакцини, які вже закуплені, ну, фактично вже закуплені за державні кошти, і ті, які ми плануємо отримати в рамках міжнародної ініціативи COVAX, все одно нам не вистачає для того, аби провакцинувати 60-70% населення, як потрібно для вироблення колективного імунітету. Скажіть, будь ласка, за вашими розрахунками, який в нас є дефіцит, і як цей дефіцит держава планує покривати? Пані Інна, вистачає. Ми повинні розуміти, що вакцину не для того, щоб провакцинувати 80%, сформувати колективний імунітет, не потрібно закупити відразу в 2021 році. Ми зараз говоримо про те, що в державному бюджеті є 2,6 мільярдів гривень. Ми говоримо про те, що в спецфонді, який перейшов з ковідного фонду 2020 року, додатково до 2,6 мільярдів передбачено 1,3 мільярда гривень. Сьогодні бюджетний комітет повинен схвалити і перекинути його в програму 1270, якщо я не помиляюсь, саме там, де є гроші на вакцину. Плюс ми вже законтрактували, щоб не помилитись, там один, ну, на китайську вакцину, це там також був мільярд, здається, потрачено. Так?
коштів. Додатково в нас є кошти Європейського інвестиційного банку і Світового банку. Вони акумульовані, і в разі, якщо країна зараз проведе торги і не буде вистачати ресурсу для закупівлі вакцин, і ті, і інші готові передати ці кошти саме на закупівлю імунобіологічних препаратів. В той же час, те, що ми відмічаємо, чим більше з'являється імунобіологічних препаратів на ринку, тим вартість імунобіологічних препаратів знижується. І знову ж таки, це зараз є великий такий політичний тиск, наскільки я розумію, про те, що там треба закупити якомога більше. І, але моя точка зору, що в другій половині 2021 року препаратів на ринку буде набагато більше, і ціна їх буде менша, що дозволить покрити більшу кількість людей. При тому, що в нас є такий механізм, є кошти в бюджетні кошти, які передані Crown Agency, яка проводить торги зараз, так? Але паралельно ми ведемо ще й перемовини і отримали підтвердження. Механізм COVAX, він передбачає два варіанти. Перший – це ICM, коли країни отримують безкоштовно або за нижчою ринковою ціною. Другий – це COVAX Facility. Це можливість закупівлі через ЮНІСЕФ за тими ж самими процедурами, які купує COVAX для передачі країнам на безоплатній основі. Там вартості вакцин, знову ж таки, будуть менші, оскільки там великі об'єми і замовлення наперед. Ми також подали в механізм COVAX Facility про те, що Україна зацікавлена купувати в цьому через цей механізм. Тільки COVAX зараз там продумує ще деякі речі, він не хоче працювати безпосередньо з урядами країни, отримувати гроші від урядів. Вони хотіли б, щоб це був або Світовий банк, або Європейський інвестиційний банк, тоді там зменшуються бюрократичні процедури перерахування цих коштів. Країна подає заявку, той чи інший донор підтверджує ці кошти, і вони таким чином можуть проторгуватись. Тому я думаю, що проблем саме з ресурсами в 2021 році для покриття необхідної кількості закупівлі імунобіологічних препаратів в нас не буде. В разі необхідності є гарантії Міністерства фінансів про те, що вони готові наближати, перекидати, робити всі речі для того, щоб забезпечити Україну імунобіологічними препаратами саме для профілактики COVID. Дякую, дійсно звучить обнадійливо. До вас тоді ще одне таке коротеньке запитання з приводу, повернемося до організації процесу вакцинації. В інших країнах створюються або виділяються якісь окремі приміщення, або будуються павільйони. В нас ви сказали лише про кабінет щеплень. Чи вистачить цього ресурсу? Так, ресурсу вистачить. Ми повинні розуміти, що кабінети щеплення, які робились масові для таких, відкривались там в Берліні, ми могли бачити два, в Ізраїлі декілька є. Тут питання, знову ж таки, приходу першої великої партії з температури зберігання мінус 80 і за технологіями, які раніше ніколи не використовувались в компаніях імунопрофілактики. Тому всі робили ці центри, наближуючи їх до великих складів, де зберігаються імунобіологічні препарати в на довгостроковий термін. В подальшому зараз є плюси, є мінуси таких компаній, і навіть наше спілкування знову ж таки з фахівцями з Ізраїлю, коли вони в себе розпочинали компанію, вже враховували досвід Великої Британії, і зараз вони нам говорять. Ми врахували всі плюси і мінуси, і ми кажемо, що в Україні доречніше започатковувати компанію через кабінети щеплення при амбулаторіях і центрах первинної медико-санітарної допомоги. Паралельно з цим будуть працювати мобільні бригади, які виїжджатимуть в заклади охорони здоров'я, в соціальні установи, в організовані колективи, це можуть бути школи, це можуть бути великі підприємства і тому подібне, де буде чіткий список, визначена кількість доз і як працювати. Мобільні бригади, в нас на одну мобільну бригаду розраховується кількість проведених щеплень, це близько 100 на добу. В той же час, як в пунктах щеплення, там кількість менша, але там доступність буде
більша, тому що там люди записуються, ну там по цифровому запису там окремо можна говорити цілу годину, але всі матимуть доступ і розуміють, де в близько до місця проживання може людина прийти і провакцинуватись. Це досить якби позитивна така річ для людей похилого віку 60+, оскільки ми розуміємо, що, наприклад, створивши в Броварах вакцинний центр Семиполки, Калинівка або інші там Димерка, привезти звідти людей, це таки доволі буде важкий процес і ну, є певні особливості, ризики, які ми враховували. Тому ми започатковуємо саме через от такі дві платформи: це мобільні бригади і пункти щеплення. Дякую, почули. Колеги, я хочу нагадати, що з нами ще на зв'язку Олександра Яновська, політична експертка з питань охорони здоров'я, юстиції та внутрішніх справ делегації ЄС. Пані Олександра, я хотіла би звернутися до вас зараз, тому що говорили багато про міжнародний досвід. Хочу вам задати питання. Чи знаєте ви вже уроки, які винесли країни, європейські країни, які почали проводити в себе вакцинацію? Що, можливо, якісь виклики, з якими вони стикалися? Якщо у вас є така інформація, будь ласка. Добрый день. Большое спасибо, что я могу участвовать в такой интересной конференции. Я приветствую всех участников, господина Ляшко. Рада, что мы сегодня можем обсудить такую важную тему. Я, к сожалению, должна по-русски, потому что по-украински я понимаю, но, к сожалению, прямо так не могу еще общаться. Да, Европейский Союз, конечно, очень активно пытается поддерживать всех 27 стран, членов Европейского Союза в борьбе с COVID-19. Может быть, вы знаете, 19 января была опубликована новая коммуникация Европейского Союза «Beat COVID-19», это она называется, и там так описывается как бы вот позиция Европейского Союза для поддержки вот этого процесса. И там ставятся некоторые конкретные цели, которые члены Европейского Союза могут попытаться достичь. Конечно, вакцинации в первую очередь идет речь. Вот одна цель – это что до марта 2021 года 80% людей старше 80 лет и 80% людей, работающих в системе здоровья и в социальных, как это, профессиях, связанные там, да, должны быть провакцинированы как цель. Вот одна такая цель для всех стран. И вторая цель, что до лета 2021 года 70% должны, взрослого населения должны быть провакцинированы. Это, конечно, очень амбициозные цели, так как на сегодняшний день, вот к январю, 24 января было только 8,5 миллионов населения из всего, из всех 450 миллионов населения Европейского Союза провакцинировано. И, конечно, еще в странах есть большая разница, там от 0,5% населения до 2% населения стран провакцинировано. То есть каждая страна, естественно, делает это как бы на свой фасон, но вот Европейский Союз пытается поставить всем такие вот цели общие в разных областях. Вакцинация, насчет тестов, насчет новых исследований, которые должны продолжаться делаться и будут поддерживаться и европейской Европейским медицинским агентством, так и вот Европейским центром для контроля болезней, так, ECDC. Пані Олександро, а можна я вас запитаю, чи говорить щось Європа про можливості допомоги таким країнам, як Україна? Да, спасибо за этот вопрос. Да, вот именно в этой коммуникации это первый раз так четко, в общем, но все-таки четко написано, вот там есть одна глава в конце, значит, называется
Ensuring European Leadership and International Solidarity. И вот тут как раз говорится о том, что будет возможность создать так называемый vaccine sharing mechanism, чтобы, значит, такой механизм для того, чтобы поделиться вакцинами, так как Европейский Союз уже сейчас через вот эти ранние контракты смог больше 2-3 миллиарда доз как бы обеспечить. Они еще не куплены, может быть, еще не произведены, но контракты есть. И это позволит вот иметь такой механизм. И там обозначены 3 региона, которые вот будут в первую очередь как бы поддерживаться. Это Западные Балканы, Южное и Восточное партнерство, страны Южного и Восточного партнерства, включая Украину, естественно, и Африка. Так что Украина вот через Восточное партнерство точно будет включена в этот механизм. Тобто ще одна можливість у нас є додатково, так? Это, к сожалению, единственное, чтобы понятно было, что это, план, что это на будущее, что, и это будет зависеть от стран Европейского Союза, когда они готовы вот передать, это может быть как donation, да, как передача, или как, как бы, что, перепродажа. Итак, зрозуміло. Дякую вам дуже, колеги. Я хочу повернутися до запитань, тому що їх надходить і надходить багато, і вони всі цікаві і важливі. Дивіться, щодо національної інформаційної кампанії по вакцинації. Я так розумію, що її зараз немає, або вона є, ви мене виправте. Мабуть, пане Ляшко, я вам це питання задам. У соцмережах люди пишуть, що їм вже телефонують медичні працівники та запитують, чи готові їхні родичі вакцинуватися. Мова йде про категорію 80+. І чи можна роз'яснити якось, чи це можливо, чи це дійсно медичні працівники вже роблять такий обдзвін, чи це можливо якісь аферисти і треба уникати надання такої інформації? Тобто, люди зараз не розуміють, да, що відбувається, і взагалі чи планується в Україні національна інформаційна кампанія, оскільки за всіма соціальними опитуваннями у нас близько 40% людей не готові вакцинуватися. Дуже дякую за запитання. Так, питання комунікації доволі пріоритетне, напевно, в будь-якій компанії імунопрофілактиці, особливо з урахуванням того, що Всесвітня організація охорони здоров'я внесла антивакцинальні настрої до десятки найбільших загроз для громадського здоров'я в цілому в цьому столітті. Тому щодо комунікації, на попередньому засіданні оперативного штабу Міністерства охорони здоров'я з вакцинокерованих інфекцій була затверджена комунікаційні рамки і прийнято рішення створити комунікаційний центр на базі Центру громадського здоров'я. Комунікаційний центр буде з комунікаційним штабом міжвідомчим, до якого будуть залучатися всі центральні органи виконавчої влади і обласні державні адміністрації. Комунікаційний центр – це платформа, яка об'єднає між в собі і ЮНІСЕФ, і ВОЗ, і інших партнерів USAID, CDC, ЄС, проекти, всі, які готові допомагати нам в комунікації. Там напрацьовуватимуться як рамка, як пріоритети комунікації на тиждень. Там і це буде майданчик, в який будуть залучатися експерти з національної технічної групи імунопрофілактики або визнані нами стейкхолдери для того, щоб коментувати найбільш дискутивні речі. І такі ж самі спікери будуть визначені на місцях, плюс буде проведено ряд масштабних комунікаційних кампаній на каналах нашої країни, на радіопередачах і в публікаціях розглядається можливість там на зовнішніх рекламних носіях також це все робити. Питання в чому, чому вона не стартує? Вона буде стартувати з моменту чіткого розуміння графіку постачання вакцин і чіткого розуміння, який саме продукт приходить першим, тому що від продукту досить велика залежить саме того, що як ми будемо роз'яснювати і пояснювати.
бо є специфіка в МРНК-вакцини новий, векторній новий вид вакцин і інактивованій вакцині. Тут вже питання саме до наших експертів з комунікації, як ми зараз будемо виходити з ключовими меседжами. Також анонсую, що розглядається питання запуску цієї компанії з проведення загальнонаціонального форуму з залученням перших осіб держави, президента, прем'єра, міністрів по різних напрямках. Він дасть старт саме комунікаційній компанії. Коли? Про дати ми повідомимо. Ну, в нас є попередньо, але як тільки вони будуть схвалені, я думаю, що це буде такі вже анонсована штука і полетим. Чекаємо, дякую. До Федіра Івановича тоді запитання. Цікаве запитання. Чи буде Національна технічна експертна група формувати звернення до Державного експертного центру щодо реєстрації російської вакцини в Україні? Дякую за запитання. Національна технічна група працює на громадських засадах. Ми відповідаємо на запитання Міністерства охорони здоров'я, на запит Міністерства охорони здоров'я. Разом з тим, за положенням, ми можемо самі надавати певні свої зауваження, бачення. І я спитав колег, які входять до складу НТГІ, чи не вважають вони за необхідне висловити свою позицію від імені НТГІ. І колеги висловилися, що так. Ми не є регуляторним органом, ми не маємо доступу до досьє до вакцини, але ми можемо, зважаючи на те, що є експертами, спеціалістами в різних галузях, те, що ми знаємо про дану вакцину, ми знаємо про законодавство України, це дотримуватися процедури розгляду питання реєстрації, закликати до дотримання і, відповідно, зауважувати на певні такі кричущі моменти, які стосуються вакцини російського виробника Інституту Гамалеї, до яких вже були претензії протягом останнього часу. Ми таке плануємо зробити. Дуже дякую. Тоді я б хотіла би ще до пана Ляшка повернутися і поставити питання, яке нам задавали, мабуть, разів 10 з приводу доступу вакцини на приватному ринку. Чи буде вакцина в аптеках, коли вона буде, тобто коли будуть мати можливість вакцинуватися люди, які не входять в групи ризику? Дякую, гарне запитання. Дивіться, на першому етапі, на перших декількох етапах, держава прийнято рішення, і вона буде викуповувати всі вакцини, які заходять на Україну, для того, щоб забезпечити вакцинацію в першу чергу груп ризику, пріоритетних груп ризику. Бо для нас основне завдання – захистити сьогодні життя українців. Ми розуміємо, що в подальшому доступ буде... ажіотаж щодо доступу до приватних структур, щоб провакцинуватись поза чергою, буде зростати після введення можливого і потенційного міжнародного свідоцтва про вакцинацію, дозволить подорожувати. Це може бути одною з такої критичних точок. Але комітет з надзвичайних ситуацій при Всесвітній організації охорони здоров'я засідав у січні, і він звернувся до всіх країн не спішити з питанням введення міжнародного свідоцтва по вакцинації як елемент перетину державних кордонів. Вони зараз випрацьовують позицію, і ця позиція буде озвучена. Україна потенційно розглядає таку можливість і робить інструмент, в якому ми робимо запис про проведення щеплень, а ми робимо це в електронній системі охорони здоров'я, не генеруємо ніяких інших систем. До 10.02 всі медичні інформаційні системи протестують цей уже модуль, і він буде готовий до використання. Вони це підтвердили в п'ятницю на нашій онлайн-зустрічі. І з електронної системи охорони здоров'я можна буде згенерувати міжнародне свідоцтво про вакцинацію, яке ми в подальшому можемо використовувати. Тому ми не робимо пріоритет, але ми маємо таку можливість, і в разі, якщо будуть вимагати, то це в Україні не буде бар'єром отримати цю довідку. Це буде звернувся до сімейного лікаря, отримав і поїхав. Тому, дивіться, першочергово ми кажемо, що ми допустимо на приватний ринок не раніше другого півріччя 2020 року. Коли в нас розпочнуться? 21-го року. Не раніше. Ми зараз просто бачимо різні соціологічні опитування, як наукових установ, так і соціологічних установ, саме по
як там, бажанню проводити щеплення нашими, щепитися нашими людьми. Ми бачимо низькі показники і бажання. Ми вважаємо, що ці показники зростуть після того, як з'явиться імунобіологічний продукт на ринку і коли розпочнеться комунікаційна кампанія. Тому пріоритет в нас визначений, перші два етапи, після цього будемо розглядати можливість. Якщо в нас буде на ринку вакцина і будуть долучатися приватні установи, але я більш ніж впевнений, ми розглядаємо таку можливість, що ми можемо передавати безкоштовну вакцину як в приватні заклади, так і в аптеки. Головне, щоб в нас був попит на, як його, на щеплення. Стосовно того, що вже хтось телефонує до людей і представляється медичними працівниками, я хотів би сказати, що проводиться зараз величезна кількість соціологічних досліджень. Можливо, це попадають соціологічні компанії, які телефонують і запитують, чи будете вакцинуватися, чи не будете. І це таке справляє враження в людей, що це вже медичні працівники проводять запис. В нас буде чітко комунікаційна компанія, коли говоримо, дивіться, лютий ми вакцинуємо медичних працівників в таких-то закладах. Завершили, ми прокомунікуємо, завершився там перший етап, перша фаза. Переходимо до другої. Вакцинуються сімейні, вакцинуються екстренка, вакцинуються інші медичні лікарі. Потім переходимо на людей похилого віку. Знову буде виходити компанія, що дивіться, зараз вам будуть телефонувати сімейні лікарі, ваші довірені лікарі. В разі, якщо у вас там є батьки або дідусь, бабуся, ви маєте доступ до онлайну, ви можете зайти, ввести там їхні рік народження і певні речі, де вони обслуговуються, їх буде перекидувати в електронну чергу на той міс, який обслуговує безпосередньо цю людину, і там буде показано, коли і де, коли будуть вакцинувати їх, і де найближче місце, де вони можуть зробити це щеплення. Зрозуміло, дякую. Тобто це ще не запис на вакцинацію? Ні. Так. Добре, дивіться, щоб завершити нашу розмову, тому що в нас залишається лише 2 хвилини, я задам питання від своїх колег щодо можливості включення представників організацій громадянського суспільства до груп, які розроблятимуть будь-які подальші кроки по вакцинації, там комунікаційну кампанію чи стратегію і так далі. Чи є така можливість приєднуватися нам? Якщо є бажання, то звичайно так. То як це можна зробити? Давайте так, я тоді поставимо задачу нашому комунікаційному центру при Центрі громадського здоров'я, щоб вони сформували сам процес, як це можна зробити і залучитись. Ну, скільки, щоб я вже не вмішувався в мікроменеджмент роботи комунікаційного центру. Угу. Я переозвучу, що є запит, а далі вже будемо працювати безпосередньо з тим центром. Чудово, дякую вам за цю відповідь. І, в принципі, 1 хвилинка є. Давайте ще спробуємо одне запитання, бо теж воно дуже на часі, і все, і відпускаємо. Розкажіть, будь ласка, що таке державна реєстрація під зобов'язання, які вона містить ризики для споживачів, і вакцини яких виробників будуть реєструватися за цією процедурою? Це теж питання дуже на часі і важливе. Нечутно. Олександр Комаріда, директор директорату фармацевтичної політики, він більш якісніше розповість на це питання. Доброго дня, шановні колеги. Реєстрація під зобов'язання, фактично аналог американської чи європейської процедури Emergency Use, вводиться в законодавство України з метою швидкої реєстрації вакцин, щоб вона була доступна і пройшла всі відповідні процедури в українському регуляторі, була офіційно зареєстрована, адже вимога всіх ключових виробників вакцин – це щоб на момент початку кампанії з вакцинації вакцина була офіційно допущена до використання на території України. З приводу того, які вакцини можуть бути зареєстровані, ми очікуємо найближчим часом прийняття відповідного закону Верховною Радою, де буде чітко перелік країн, на основі даних яких може бути проводитися реєстрація. Наразі в проєкті це країни з жорсткою регуляторною політикою, такі як Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Японія, Канада, Австралія, а також це Китайська Народна Республіка та Індія, де розміщені великі потужності по виробництву вакцин. Дякую. Дякую. Чи Росія є в цих списку цих країн? Звичайно, що немає, і навіть є заборона на реєстрацію від даної вакцини з країни-агресора.
Дякую вам за запитання, і я дуже вдячна всім спікерам за те, що ви розкрили тему, і ми поговорили про багато різних аспектів. Дякую за ваш час, і буду тоді передавати слово своєму колезі Сергію Миткалику для наступної панелі. Да, всім привіт. Сергій Миткалик, виконавчий директор антикорупційного штабу, і ми будемо зараз, я буду модерувати нашу другу панель, яка називається «Цифрові рішення, які допомагають боротьбі з корупцією», хоча більш ми маємо зосереджуватись на технології обліку паспортизації вакцин тоді, коли вони вже приїдуть в Україну. Нам більше це цікавить, і сьогодні ми будемо в цій панелі спільно зі спікерами, це Кучером Ярославом, заступником міністра охорони здоров'я, з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Наступний наш спікер буде Дмитро Черниш, це директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я НСЗУ. Також ми поспілкуємося з Оленою Дорошенко, економісткою з питань охорони здоров'я у Світовому банку в Україні, і Дмитром Донець, фахівцем з питань закупівель у Світовому банку. Вже Віктор Кирилович говорив про закупівлі вакцин Світовим банком, це нам буде важливо дізнатися, але насправді нас більш цікавить, як паспортизація, облік вакцин і буде здійснюватись в Україні. Ну, я, наприклад, завжди, коли це питання, я задаю такий короткий приклад, що в Китаї, наприклад, щоб попасти там в торговий центр, ти мусиш телефоном просканувати, і тобі точно скажуть, що ти десь телефонно зніметься інформація і скажуть, що ти провакцинований, і ти зможеш там відвідувати торговий центр, чи користуватися більш ширшими послугами. І мені просто цікаво, як в Україні це буде здійснюватись, бо саме нормальна якісна паспортизація, облік даних по вакцинованих осіб, це саме успіх до будь-яких мінімізації зловживань, корупційних ризиків, контрабанди під час закупівлі. Тому якщо ми належним чином, коли будемо проводити вакцинацію, будемо здійснювати їх обліком, це мінімізує будь-які там корупційні дії, контрабанду під час вакцин. Тому ось десь так приблизно наша друга панель. Я прошу наших спікерів включати камери. Я вже бачу, що Ярослав Олександрович уже підключився до нас. От Олена Дорошенко, Дмитро, Ярослав Олександрович уже в нас на зв'язку. І Ярослав Олександрович, ви нас чуєте? Можете включити мікрофон і звук, і я тоді буду задавати вам перше питання. Так, добрий день. Мені дозволили включити звук. Вітаю всіх, радий всіх бачити. Я на зв'язку. У нас тут черговий мітинг під МОЗом, тому можуть бути питання зі зв'язком, щось може бути чутно, тому вибачайте. Дякую. І отже, розкажіть, що Міністерство охорони здоров'я, як планує здійснювати паспортизацію вакцин, облік, якої це буде використовуватись системою, як буде здійснюватись облік, мета, ну і на якій ви зараз стадії? Бо фактично вже кажуть, що в лютому, можливо, почнеться процес, і чи ви до цього готові? Ну, дивіться, насправді ми почали готуватись ще трохи раніше до цього питання, оскільки ми відверто розуміли, що навіть якщо не звідки не відбувається запит на цю історію, він рано чи пізно з'явиться. Перше, що ми почали робити, я думаю, що ви знаєте, ми запустили в рамках всієї України, це контактний центр, який обслуговує наші громадяни, надає їм допомогу, пов'язану з питаннями COVID-19, оскільки люди не могли ні з ким зв'язатися в класичних наших українських реаліях. Тому ми запустили цю систему, навчили операторів, і вони зараз кваліфіковано надають нашим громадянам допомогу з цього приводу. Що тут є цікавого, що ми будували його за таким принципом, у нас є кодове слово в проєкті, називається «турбота». Щоб це не було такою класичною гарячою лінією, яка прив'язана до міністерства, щоб це був все-таки такий сервіс, десь схожий на
приватне якісне обслуговування як консьєрж в банках. Тобто, якщо навіть людина не додзвонюється або з нею переривається зв'язок, то в нас це фіксується, ми передзвонюємо, оператори передзвонюють. Ми взяли всі бази знань, які є присутні на даний момент. Тобто, це була база контактного центру урядового, це була база гарячої лінії в МОЗі, яка була база НСЗУ. Об'єднали їх в інформаційну систему і навчили операторів. Їх близько 150 зараз. Вони в декількох локаціях. Тому там можна звернутися. Саме головне, що в лікарнях і взагалі в закладах охорони здоров'я почали розуміти, що ми за цим питанням слідкуємо і реально розуміємо ситуацію, яка відбувається на місцях. Якщо оператор щось не може зробити, то звернення фіксується. Є 48 годин, CRM-система, таймер, і в кожному регіоні призначені відповідальні на політичному рівні, які можуть ці питання вирішувати як за допомогою адміністративних методів, так і не завжди адміністративних, просто телефонувати там в ту лікарню, дізнавати, чому ви не обслуговуєте того чи іншого громадянина. Воно працює, рекомендують дзвонити, не завжди скаржитись, тому що іноді і дякують, тому що не одне життя врятовано дякуючи цьому контактному центру. Я вночі, в нас є алгоритм, який пов'язаний з життям та здоров'ям, особливо те, що там стосується дітей, то приходить напряму і мені, і я тут піднімаю всіх заступників, і ми телефонуємо по ночам. Ну, декілька випадків можу назвати, якщо цікаво, але не думаю, що це сьогоднішнє. Як, наприклад, цей центр буде використовуватись під час вакцинації? Ну, дивіться, яка взагалі, тобто, концепція цього всього? Ми вивчили досвід, який існує в інших країнах. То ми розуміємо, що ми не є тут новаторами, і насправді іноді гарне це ворог найкращого, або навпаки, тут по-різному можна на це дивитись. Тобто, як, наприклад, до нас приходили британці, це фонд Інститут Тоні Блера. Вони розробили свою розробку, яка полягає в тому, що є портал, де ти можеш зареєструватися на чергу. Вже забита та вакцина, яка є, вона вже там облікована, і тобі призначають час. І ти приходиш з QR-кодом, тебе сканують, і ти вже далі там робиш, якщо це ти робиш. Ми думали її використовувати, думали використовувати подібне рішення від деяких розробників, які знаходяться в Україні. Дивилися, що відбувається в Естонії по цьому напрямку, і що відбувається, наприклад, в тому самому Ізраїлі, який зараз, по суті, це країна, яка, можна сказати, перемогла епідемію, там провакциновані всі. Вирішили робити наступне. Там були технічні нюанси, але будь-яка система, вона в українських реаліях вимагає навчання і медичного персоналу. У нас є, насправді, спротив в використанні тих цифрових рішень, які розробляються Міністерством охорони здоров'я, Національною службою здоров'я України. Тому для того, щоб спростити життя всім лікарям, було прийнято концептуальне рішення розробляти таку систему на базі того, що вже є. А є в нас електронна система охорони здоров'я, яка працює по моделі державно-приватного партнерства. Тобто держава забезпечує набір баз даних, де зберігаються ці дані, а заклади охорони здоров'я використовують ту чи іншу медичну інформаційну систему, яка акредитована і може підключати до цього компоненту. Так от, для того, щоб лікарям було зрозуміло і той програмний продукт не змінювався, ми даємо можливість медичним інформаційним системам в рамках свого інтерфейсу зробити ще один бізнес-процес, пов'язаний з вакцинацією. Тому це буде виглядати таким чином. Я так розумію, Ярослава Олександровича втрачається зв'язок, але він зараз з нами. Да, продовжуйте. Я з вами, я вас чую. Угу, чудово. Я вас чую. Тобто в нас на сьогодні в електронній системі охорони здоров'я ведеться реєстр пацієнтів та реєстр медичних записів. І з метою покращення якості даних про імунізацію ми хочемо все-таки, щоб ці дані зберігалися в електронній системі охорони здоров'я, ну, в нашому стандартному форматі. Для чого? Ну, все, що може буде відбуватись, да, і в майбутньому, наприклад, якщо людина буде там вже по завершенню епідемії, ну, в неї будуть якісь там супутні речі, не пов'язані з цим, але щоб лікар мав можливість подивитися, що ця людина була вакцинована, для того, щоб прийняти рішення. Якщо це інша якась система, ну, тут банально є людський фактор, наприклад, він не буде заходити в додаткову систему, десь дивитися, скільки в нього цих даних не буде. Йому може бути лінь, вона може не працювати, будь-що. Тому вирішили робити це таким чином в електронній системі охорони здоров'я, яка зараз є.
для того, щоб використовувати логістичний компонент, що завезено, де воно везеться, як воно зберігалося, яка взагалі логістичний ланцюжок, вирішено використовувати те рішення, яке є зараз, воно називається Meddata, і ця система, вона для аналітичного обліку логістики, тобто відстеження руху, адміністрування, наповненість складів, кому що дали, і таким чином можна відстежувати. Ну і далі є рішення в Україні, яке використовується, ну не тільки в Україні, система фармаконагляду називається PAIS. Воно теж є, з ним знають, як користуватись, і от ці всі три речі ми об'єднуємо в, ну, в системі електронної охорони здоров'я. Добре. Я знаю питання про вакцинацію і знаю питання там про паспорти, які обговорюються. Якщо це, ну, цікаво нашим слухачам, я, звісно, можу це додатково розказати, але готовий до запитань. Добре, давайте тоді ми даємо слово всім спікерам виступитися, далі вже всі питання, які у вас, для вас вже є готові питання, але ми їх задамо після виступів інших спікерів. Дякую вам за виступ. Я хочу передати слово Дмитру Петровичу Чернишу, який очолює директор департаменту електронного врядування, розвитку електронної системи охорони здоров'я. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, як НСЗУ допомагає в цьому, наприклад, Міністерство охорони здоров'я? Теж які системи там, як долучена саме до процесу паспортизації, і саме цікаве там відкриті дані. Да? От питання звичайне від громадян. Які ми дані будемо бачити щодня? Чи буде, наприклад, як інформацію з хворими, інфікованими загальними цифрами по Україні бачити і по вакцинації, так, щоб люди приблизно майже кожного дня розуміли, там скільки провакцинованих, скільки критичних груп, і ось такі аспекти. Доброго дня. Радий всіх бачити, чути. Я представляю Національну службу здоров'я України. Дійсно, ми входимо в цю велику таку робочу групу, яка займається питанням організації вакцинації проти COVID-19 в Україні. Стосовно того, які активності, до яких саме активностей долучена Національна служба здоров'я України. НСЗУ як стратегічний закупівельник медичних послуг також планує закуповувати ці послуги в рамках окремого пакету медичної допомоги. На сьогодні драфт самого пакету, драфт нормативних актів, які б створили саме цей пакет медичної допомоги, вже готовий. Він поданий до Міністерства охорони здоров'я. І, відповідно, НСЗУ буде оплачувати закладам охорони здоров'я за проведені вакцинації проти COVID-19. І, відповідно, принцип «гроші йдуть за пацієнтом» буде збережено. Зрозуміло, що для цього нам потрібні електронні інструменти, ми завжди використовуємо електронні інструменти в своїй роботі, тому що маємо справу з усією мережею медичних закладів, з усіма медичними працівниками в країні. І тут будуть різноманітні інструменти від функціоналу укладення договорів із закладами на безпосередньо цей пакет медичної допомоги до функціоналу, як же ж відстежити те, що дійсно послуга була надана пацієнту. І тут ми повертаємося до того, що говорив Ярослав, це модуль вакцинації в рамках електронної системи охорони здоров'я. Це модуль, який є складовою частиною медичної картки пацієнта. Ми живемо в світі, який працює не тільки з COVID. Окрім COVID, пацієнтам потрібно буде здійснювати і інші вакцинації. Цей модуль розроблений, покриє потребу як фіксації випадків вакцинації від COVID, так і стосовно інших необхідних вакцинацій. Відповідно, ця інформація для пацієнта збережеться, буде збережена протягом всього його життя, вона не буде втрачена, вона не буде там затерта, переписана в якусь іншу медичну картку. Ну, тобто це буде формування такої повноцінної електронної медичної картки з компонентом імунізації. Відповідно, ці дані в агрегованому вигляді будуть використовувати різні державні інституції. Зрозуміло, що з точки зору доступу до персональних даних,
ці дані будуть доступні самому пацієнту, ці дані будуть доступні його лікуючому лікарю. А все інше ми будемо агрегувати і представляти у вигляді відкритих даних, а також даних, якими можна користуватися, у вигляді дашбордів. Це будуть вже деперсоналізовані дані. Тут ми вже розробили проект дашборду, так, щоб в тому випадку, коли в нас вже починають з'являтися дані про вакцинацію проти COVID, ми відразу запустили в себе на сайті цей дашборд, і всім буде доступна інформація про те, як здійснюється вакцинація від розрізі від всієї країни до конкретного якогось регіону або до конкретного медичного закладу. Зрозуміло, що не по конкретному пацієнту. Персональних даних там не буде. Також працюємо над тим, щоб максимально розширювати ті набори відкритих даних, які є у нас. Ну, це такий процес, тому що там потрібно дотримуватись певної процедури, але також над цим працюємо, і коли вже в нас з'явиться якась база із даними про вакцинацію, також відкриємо черговий набір даних, які зможна буде використовувати громадськості, там, пацієнтським організаціям, іншим державним установам. Цій кооперації в робочій групі по вакцинації ми ж співпрацюємо з Міністерством здоров'я, з Центром громадського здоров'я, з ДП «Медичні закупівлі України». Відповідно, і їм ми ці дані також будемо готові передавати. Зараз проговорюємо технічні моменти стосовно того, як ці дані можна буде, як ними можна буде ділитися. Це і так само отримання їх через портал відкритих даних, або ж налаштуємо там інтеграції через відкриті програмні інтерфейси, тим більше у нас вже подібні інтеграції з тими системами цих державних органів вже налаштовані. Ну, коротко, в мене все. Будуть запитання з залюбки відповіді. Зрозуміло, добре, давайте запитань завершимо. Ми почули вас, і питання і обліку, і ваші долученості, і в тому числі відкритих даних. Давай, я хочу далі передати слово представникам Світового банку Олені Дорошенко. Віктор Ляшко вже згадував, що будуть використовуватись допомога від Світового банку в якості позики під час закупівлі вакцин. І от задаючи вам два питання, ну, вам там питання пані Олені, більш хочеться, можливо, якщо є можливість розповісти про досвід між інших країн під час закупівлі або то будемо дуже вдячні, бо нам саме не вистачає і розуміння, ми хочемо почути розуміння інших країн і не зробити ті самі помилки в Україні, які допущені під час закупівлі іншими країнами. Пані Олена. Дуже дякую, Сергію. Ви так запитуєте про закупівлі, власне, вакцин. Чи хочете, щоб я з цього питання тоді почала, а потім розказала про плани Світового банку, які зараз опрацьовуються спільно з міністром? Давайте про плани Світового банку, а вже тоді перейти до закупівлі. Окей, добре. І дякую за попередні розмови. Мені здається, що мій виступ буде таким компліментарним до тих виступів, які вже були, але зараз коротко поясню ті плани, над якими ми працюємо. Зараз є попередня згода Світового банку про те, що ми готові розглянути виділення 90 мільйонів доларів на підтримку заходів з протидії COVID-19. В першу чергу ці гроші будуть спрямовані на підтримку, яка стосується вакцинації, але також і розширення доступу до тестування на COVID-19. Як вже говорили спікери попередні, звичайно, що підготовка до вакцинації не є лише не включає в себе лише закупівлю вакцин. І тому ми розглядаємо це питання комплексно. Звичайно, що на закупівлю вакцин ми також виділяємо гроші, зважаючи на певну невизначеність щодо ринку і виробництва вакцин, ми поки що орієнтуємося на ціни середні по вакцинах, які відомі через партнерство COVAX.
і бюджетуємо, що за гроші банку, приблизно це сума 30 мільйонів доларів, можна буде закупити порядка 2 мільйонів доз вакцин, яких мало б вистачити на вакцинацію 4, максимум 5% населення. Ну, тобто ці 2 мільйони доз можуть бути трохи збільшені для того, щоб покрити цю потребу. Але, звичайно, до кінця, допоки ми не будемо знати вартості вакцини, це все приблизні розрахунки, і ймовірно, це буде, звичайно, найкращий випадок, що ціна вакцин буде знижуватися, і тоді ми зможемо допомогти збільшити доступ до вакцин для більшої кількості людей. Але окрім вакцин, так. Ще відразу, закупівля Світового банку, вакцини далі, кому буде передаватися, МОЗу, чи вже там відразу, ну, чи можуть так, там пересічні мешканці, які мають бажання, але не підпадають в першу групу, вакцинуватися? Як це буде? Вже буде? Так, дякую дуже за уточнююче запитання. Два моменти, які я мушу пояснити. По-перше, це ці гроші, про які я сказала, 90 мільйонів доларів, це формат позики. Тобто це гроші, якими буде управляти уряд. В першу чергу це буде Міністерство охорони здоров'я, і ну, координувати всі закупівлі будуть також міністерство. Тобто закупівлі можуть бути здійснені або через механізми прямих закупівель, через закупівельну організацію або через аутсорсинг до міжнародних організацій. У даному випадку, якщо йдеться про закупівлю вакцин, і якщо зараз ми поки що розглядаємо першочергово це механізм COVAX, скоріше за все, що це буде тоді напряму фінансування до COVAX або із залученням партнерської організації ЮНІСЕФ, яка в глобальному масштабі є партнером по забезпеченню доступу до вакцинації. Ми не виключаємо поки що можливостей закупівель напряму у виробників, але це додатково потребуватиме розгляду таких закупівель і на відповідність банківським процедурам, відповідність правилам з протидії шахрайству, з забезпечення антикорупційних ризиків. І також у банка є свої вимоги щодо тих вакцин, які може фінансувати банк, і такі вимоги стосуються реєстрації вакцин. І банк зараз має два набори таких вимог. Тобто вакцини, які будуть фінансуватися банком, мають бути або перекваліфіковані ВООЗ, плюс мати реєстрацію однією з країн з жорсткою регуляцією, це англійською Stringent Regulation Authority. Ну, таких агентств, в принципі, є достатньо, але в будь-якому випадку така реєстрація має бути. Тобто один варіант – це ВООЗ плюс один SRA, або інший варіант – це якщо три країни з Stringent Regulation Authority зареєстрували, тобто це може бути альтернативою. Так, ну це щодо вимог банку, тобто вони стосуються і відповідності регуляторним вимогам, і відповідності правилам банку щодо закупівель. Так, про вакцини сказала. Тепер щодо готовності системи до вакцинації. Зараз ми також працюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Центром громадського здоров'я щодо того, щоб обрахувати потреби і зрозуміти, які ще є додаткові потреби, які не покриваються державою або міжнародними організаціями в аспекті забезпечення холодового ланцюгу і питання поводження з медичними відходами. Зрозуміло, що коронавірус і поводження з медичними відходами після надання послуг для пацієнтів з симптомами або з підтвердженим коронавірусним діагнозом потребують відповідного поводження з медичними відходами, тому для нас це теж дуже важлива тема, і ми пропрацьовуємо необхідність забезпечити відповідну кількість голкоспалювачів, автоклавів і так далі, для того, щоб знезаражувати і утилізувати медичні відходи. На це закладаються гроші. Поки що не зможу вам сказати остаточну цифру, тому що розрахунки ще до кінця не фіналізовані, але
В цілому це може бути до 10 мільйонів доларів, які будуть направлені на холодовий ланцюг, поводження з медичними відходами. І ще два елементи, про які зараз зазначу, це додаткові потреби у модернізації IT-систем, про Ярослав і Дмитро, і інтеграцію цих систем. Для нас це теж буде важливим аспектом і довіри до системи, і відслідковування кількості провакцинованих пацієнтів, і відслідковування побічних явищ після вакцинації або ефектів. Тому така система, яка буде використовуватися в Україні, також має бути прийнятною для банку, особливо в тій частині, де ми будемо напряму фінансувати вакцини. І ще один елемент, теж дуже важливий, і про нього теж сьогодні згадували, це взаємодія з громадянами. До прикладу, ця гаряча лінія, про яку говорив пан Ярослав, вона зараз фінансується з діючого поточного проекту Світового банку, і ми дуже раді, що вона є доступною, корисною і використовується добре громадянами, є зручною. Ми, в принципі, розглядаємо необхідність продовження роботи такої гарячої лінії, але і ще більшу її популяризацію, її популяризацію для того, щоб, можливо, навіть в місцях проведення вакцинації номер цієї лінії був доступний і було зрозуміло, що з будь-яких питань громадяни мали б звертатися на цю лінію за додатковими роз'ясненнями, скаргами, пропозиціями і так далі. Тому що відслідковування зворотнього зв'язку для нас теж є пріоритетом Світового банку. Ми будемо далі напрацьовувати інструменти для того, щоб він був адекватно, щоб збирався і на основі такого зв'язку відповідно покращувалися послуги. Дякую. Так, буквально ще два моменти розкажу, а потім, мабуть, що у вас будуть ще питання. Просто зазначу, що на подальший доступ до тестування для пацієнтів з підозрою на коронавірус ми також закладаємо гроші, і це, скоріше за все, що буде подальше збільшення потужностей лабораторних центрів і, власне, закупівля самих тестів, як ПЛР-тестів, так і антиген-тестів. І ще одна велика частина проєкту, яка зараз опрацьовується, це забезпечення витрат надавачів послуг, які будуть залучені до здійснення вакцинації. В першу чергу для того, щоб такі кошти операційні були, щоб була відповідна оплата праці працівників, які будуть залучатися, і, наприклад, пальне для мобільних бригад, і інші операційні витрати. Але з іншого боку, для того, щоб максимально убезпечити пацієнтів від платежів, з неформальних платежів, які можуть бути пов'язані з вакцинацією, тому так само буде важливий зворотній зв'язок і відслідковування цих моментів. Це дуже коротко про зміст проекту, який зараз опрацьовується. Дуже дякую вам, що ви все-таки сказали, де є підтримка Світового банку. Я думаю, що ви частково відповідає якраз на питання, чи вистачить Україні коштів, і як це організовується, і ви саме змогли деталізувати ті проблемні питання, які часто задають. Чи їх вистачить, чи як прийде закупівля. Я хочу далі передати слово пану Дмитру, саме експерта з питань закупівель. Пане Дмитре, розкажіть про процедури закупівель Світового банку. Можна навіть використати на прикладі тих, які назвала Олена Дорошенко. Але я хотів би під призмою якихось антикорупційних речей, так, щоб ми змогли запобігти яким корупційним діям під час закупівель, да, можливо, використати ті вже напрацювання процедур, які використовує Світовий банк. Доброго дня, товариство. Чи можете ви підтвердити, як мене чути, і чи чути мене? Чудово. Дуже добре, бо я без мікрофону, без навушників зараз. Я спробую відповісти на поставлене запитання. І мене звати Дмитро Донець, я спеціаліст із закупівель Світового банку, і у своєму виступі я б хотів у загальних рисах розказати вам про правила та процедури закупівель нашої організації, а також про антикорупційну політику, що застосовується в проєктах, які наша установа фінансує. Можливо, вам відомо, що однією з обов'язкових умов
підтримки того чи іншого проєкту, який світовий банк, який Світовому банку пропонує розглянути та фінансово підтримати уряд будь-якої країни, де ми здійснюємо свої операції, є застосування наших банківських правил та процедур закупівель, а також настанов щодо запобігання і протидії шахрайству та корупції. Ці правила, вони є обов'язковими для всіх інвестиційних проєктів, а також для грантів, які фінансує або які надає Світовий банк. Ці правила, вони є універсальними для всіх країн без винятку. А наразі ми користуємось новими правилами закупівель, які застосовуються до всіх проєктів, що були затверджені Радою директорів банку, в якому є представники всіх країн-членів, тобто і України. Тобто для проєктів, які затверджені після 1 липня 2016 року. І в редакції вони постійно ці правила переглядаються, удосконалюються в редакції від листопада 2020 року. Документи, які я згадав, вони є в публічному доступі різними мовами на нашому сайті банку, а також зазвичай ми просимо, щоб установи, які впроваджують наші проекти, тобто українською термінологією це відповідальні виконавці, вони також їх розміщували у відкритому доступі на своїх ресурсах. Це для підвищення рівня обізнаності. Будь-які правила або наші правила закупівель або антикорупційні настанови, вони мають певні керівні принципи, так, якими мають всі керуватися. Наприклад, якщо ми говоримо про наші правила закупівель, то основними принципами у нас є співвідношення ціни та якості, економічність, доброчесність, відповідність поставленим цілям, ефективність, прозорість та справедливість. І всі країни, позичальники або реципієнти грантів мають дотримуватися цих принципів при здійсненні закупівель. Окрім цього, банком... Так. Я уточнюю ще питання. Можливо, у вас є якийсь конкретний приклад, коли ви бачите, що процедури закупівель Світового банку працювали краще, ніж, наприклад, там закупівлі країн-держави? Да, на якомусь конкретному прикладі, ну і віддалі, якби ж це в процесі стосувалося процесу вакцинації. Ну, дивіться, при розробці наших правил закупівель, які пройшли багато ітерацій, і, звичайно ж, до 2016 року існувала інша версія, інші посібники з питань закупівель, це був трохи інший режим здійснення, але основні принципи, можна сказати, були ті самі. Вони були розроблені якраз для застосування в усіх країнах-членів нашої організації, тому що навіть з... так би мовити, адміністративної точки зору, або з точки зору спроможності Світового банку реалізовувати або підтримувати реалізацію проєктів в кожній країні окремо, використовуючи відповідні національні правила закупівель, це було б неможливо. У нас і це занадто складно було б і для країн, які б впроваджували ці проекти, і для нас, як для організації. І я думаю, що якби ми йшли таким шляхом, що в кожній країні буде застосовуватись національне законодавство, то наша можливість надати підтримку, а також якусь фахову професійні поради при впровадженні проєктів теж би значно впала. Тому ось були розроблені більш універсальні, на нашу думку, правила, які, відповідаючи на ваше запитання, можна сказати, що в багатьох аспектах і в багатьох країнах світу вони є кращими за національні. Бувають випадки, коли Світовий банк надає свою згоду на використання національних правил та процедур закупівель. Але
для цього ми спочатку проводимо оцінку цих правил та процедур кожної окремо взятої країни. Ось це зазвичай довготривалий процес. Ось. І в результаті, якщо ми робимо висновок, що національні правила можуть застосовуватись, ми все рівно, наша ключова вимога є такою, щоб ці національні вимоги, вони відповідали основним критеріям банку. Це ті, які б я називав раніше. Тобто там від співвідношення ціни та якості, економічність, доброчесність, ефективність, прозорість і таке інше. Ось, тому можна сказати, що в багатьох випадках наші правила, можна сказати, що є, мабуть, кращими, якщо це навіть, можливо, не дуже доречне слово, але, грубо кажучи, так. Ось, крім цього, нами ж розроблені, як установуємо, настанови для запобігання і протидії шахрайству, про які я говорив, шахрайству та корупції, в проєктах, що фінансуються МБРР та Міжнародної організації розвитку. Вони були розроблені, оця остання така велика зміна в 2006 році, і остання редакція, якою ми користуємось на сьогоднішній момент, це версія від 2016 року. Вони також є в публічному доступі. Я перепрошую, що вас перебуваю. Давайте я, якщо будуть питання саме уже так більш детальніше по процедурах там, редакції закупівель Світового банку, ми задамо, бо в нас все-таки час, ми ще хочемо 15 хвилин на обговорення, в нас дуже багато питань. І залишайтеся поки що. Я думаю, що зараз в процесі інші журналістики будуть поставляти питання. Можливо, і вам буде адрес. Добре. Дякую. Звичайно. Дивіться, зараз переходимо до обговорення і дискусії. І перше питання, ну, більш таке прикладне. Я, напевне, все-таки до першого спікера повернемося, до Ярослава Олександровича. Перша категорія громадян, які будуть вакцинуватися, це будуть медики і люди похилого віку. Коли вони прийдуть на вакцинацію і банально не захочуть вакцинуватися, і їхню вакцину буде передано чи продано іншій особі. Чи може ця електронна система запобігти такі випадки? Пане Ярославе. Повторіть, будь ласка, чи може запобігти випадки, я почув, а от перше, що ви сказали, не почув. Повторіть, будь ласка. Вакцина прийде в Україну, почнеться процес вакцинації, і під цю вакцинацію будуть потрапляти певні категорії перші. Це медики і люди похилого віку. Ну, як говорять досвід західних країн. Але людина не захоче похилого віку вакцинуватися, і цю вакцину буде продано чи передано, да? Як система електрон іншій, третій особі, ну, наприклад, там відомому актору, як ситуація в Польщі. Як електронна система може таким випадкам запобігти? Чи ви якось передбачаєте під час створення таких випадок запобіжники? Дивіться, ми передбачаємо те, що ми розуміємо на моменті її обліку, логістики. Ми знаємо, якщо вона десь з'явиться, ми будемо знати, звідки вона пішла. Тобто це буде зафіксовано в системі. Тобто, загалом, ви передбачаєте облік, належний облік її, тобто надходження і використання, правильно? І відображення це в паспортизації в цій електронній системі. Я слово паспортизація взагалі не хочу так його використовувати, але я би назвав це, знаєте, ну, ми ж розуміємо, що в будь-які випадки вони в теорії можливі, да? І в цій системі однозначно передбачений облік, і я тут більш важлива інша складова. Тобто ми зараз, ну, різні випадки бувають по світу, тобто взагалі реакції на вакцину і як воно відбулося, тому ми маємо знати, яку вакцину отримала людина, коли це було, звідки вона приїхала. Можливо, вона була, процес її зберігання був порушений, наприклад, да? Або, ну, щось відбулося. Ми про це думаємо, ми про це знаємо і будемо враховувати це, звісно. Добре. Наступне питання, яке цікаве поставлено, це навіть в питанні ковіду. Я думаю, що все-таки запитання до Ярослава Куджера. Як ці цифрові технології та система електронного здоров'я сприяють боротьбі з розповсюдженням COVID-19?
Дивіться, тут є дуже багато моментів з цим пов'язаних. Наприклад, ми вели там перемовини з тим самим там Apple, Google з приводу того, щоб повідомляти контактні особи про ну, те, що вони перебувають в контакті. Тут є важливе питання, пов'язане з персональними даними. В чому, наприклад, ну, зараз є сприяння? Да? От я вам скажу, що на самому початку, коли починалося це все, багато документів вони заповнювалися в паперових формах. У нас є система спостереження за інфекційними захворюваннями, ЕЛІС називається. В Києві є там подібна система міська. Абсолютно, вибачте, зараз щось з камерою. Тут абсолютно є інше таке питання. От, наприклад, інфекціоніст має провести відповідне розслідування. І от саме, що ми стикнулися, це з тим, що вони їм просто не хотілося, не було в них бажання заводити номер телефона в картку пацієнта в цю, ну, в цій системі. По яким причинам, не знаю, не хочу зараз вдаватися. Зробили там оновлення, поспілкувалися з розробником, щоб це було обов'язковим, щоб ну, не пропускало далі дані. Такі прикладні речі я просто розповідаю. Номер телефону почав становитись у всіх пацієнтів плюс-мінус 1, 2, 3, 4, 5, 7. І цифрові рішення – це більше про налагодження системи, про боротьбу з нашим свавіллям і про реальний все-таки контроль за те, щоб люди ну, дотрималися в тому числі тої самоізоляції. Наприклад, прості рішення, що людина, яка використовує додаток вдома, вона вже є під певним контролем, і якщо вона порушує самоізоляцію, ну, вона може бути притягнута до відповідальності. Я розумію, що в великих містах кількість поліції обмежена, але тут інформаційна взаємодія налагоджена, і ми знаємо, що конкретно там в тому чи іншому випадку інформація передається в Національну поліцію. В маленьких містах ну, приїжджають ж регулярно, ми це знаємо. Тому такі рішення вони дисципліну посилюють. Я розумію. Я так розумію, ви активно будете проводити якусь комунікаційну кампанію про те, що роз'яснювати, чому це важливо, чому це варто робити з обліком, і не тільки впровадження, а й розуміння усіх, як і лікарів, так і пацієнтів, для чого це робити. Наступне на світу вважаємо себе. Тому у нас випадку немає. Я хочу, щоб ми не сиділи тут в ізоляції, я хочу, щоб країна відкрилася нарешті, щоб нас почали і пускати, і ми могли. Це ж на економіку впливає. Ну це зрозумілі речі абсолютно. Ми з вами повністю погоджуємося. Дивіться, наступне тоді питання, яке ще прийшло до нас, це теж скоріш за все стосується від наших колег. Як громадськість може бути долучення до розробки цієї системи контролю процесів вакцинації? Чи є такі площадки в МОЗі, чи є такі площадки в НСЗУ? Ну, я думаю, з приводу НСЗУ треба задати питання до наших колег. Я просто зі свого боку, дивіться, ми в процесах, які мені не завжди навіть це подобається, але так вибудована система. Ми радимося з дуже великою кількістю людей. І в нас бувають, от у нас є питання було по концепції розвитку електронної охорони здоров'я, там робоча група була близько 40 осіб з абсолютно протилежними думками. Це технічна робота була всіх звести докупи, щоб воно рухалось. Ми точно готові комунікувати про те, що ми робимо, як ми це плануємо. Ми точно на етапах розробки готові прислухатись до рекомендацій, але я би хотів, щоб це було все-таки після того, як буде що тестувати. Угу. Я вас зрозумів, дякую. Чи є, як НСЗУ долучає громадськість, чи не знаю, консультується взагалі з громадянами стосовно розробки впровадження цієї системи, і чи є такі платформи? Дякую за запитання. Ну, дивіться, стосовно планів, які реалізує НСЗУ по впровадженню нових інструментів, як правило, ми ці плани презентуємо спільно з Міністерством охорони здоров'я, з державним підприємством «Електронне здоров'я». Тому громадськість може орієнтуватися на те, коли і на якому етапі буде здійснено впровадження того чи іншого функціоналу. Тут робота і допомога від громадськості потрібна, і вона зараз є в плані обробки тих даних, які ми публікуємо.
Тобто громадськість може і повинна залучатися до того, що є на дашбордах, що є на порталі відкритих даних, було опубліковано. Фактично за цими даними, не тільки по ковіду, можна дійсно відслідковувати, яку кількість послуг, яких конкретно послуг, яким конкретно надавачем медичних послуг було надано, плюс публікуються дані про оплати, скільки конкретний надавач медичних послуг отримав за ту чи іншу надану медичну послугу за кожним договором і так далі. Тобто це елемент контролю надавачів, елемент, який позбавляє можливості в якихось моментах маніпулювати з точки зору того, що там неналежне фінансування, бо послуги не надаються. Ну, тобто вся інформація може бути і повинна бути використана для того, щоб по максимуму контролювати і моніторити ситуацію. І подібна кооперація має бути і стосовно COVID. Ту інформацію, яку ми будемо публікувати, той проект дашборду, який ми розмістимо, він буде містити інформацію від типів вакцин, від можливих там наслідків, які спричинили вакцини. Тобто в агрегованому вигляді таку інформацію можна буде отримати і за можливості використовувати. Зрозуміло. Дякую. Так, дивіться, ще у нас ми запрошували, і ми просто розуміємо, що зараз доволі активно в процесі запобігання розповсюдженню ковіду включалося Міністерство цифрової інформації, ми запросили Мінцифру. Сьогодні до нас, на жаль, Олексій Анатолійович Вискуп не зміг з'явитися, але є його представник Михайло Корнієв. Пане Михайло, ви нас чуєте? Якщо так, то включіться. І саме з питань відкритих даних, і ми хотіли би задати питання, як Мінцифра долучена до роботи, ну, можливо, чи проводить якусь спільну роботу, долучається до роботи Міністерства охорони здоров'я, НСЗУ, та в контексті, в тому числі, обміну інформації, створення системи або відкритих даних. Доброго дня, так, дякую за слово, дякую за запрошення. На жаль, як вже було сказано, Олексій Анатолійович не зміг долучитися до заходу, хоча дуже хотів. Щодо взагалі нашої співпраці з МОЗом і в тому числі з НСЗУ в плані відкритих даних і в плані даних по ковіду. Ми ще в минулому році, в кінці минулого року, отримали від Міністерства охорони здоров'я прохання допомогти з інформаційним аудитом публічної інформації у формі відкритих даних, яку Міністерство охорони здоров'я взагалі публікує, в тому числі на порталі відкритих даних, і передає іншим органам влади для прийняття певних управлінських рішень. І на даний момент ми спільно з проектами міжнародної технічної допомоги і незалежними експертами проводимо такий аудит Міністерства охорони здоров'я і їх публічної інформації. Дані по ковіду, в тому числі є кількість інфікувань і в подальшому і кількість провакцинованих людей, також входять в цей перелік тих наборів даних, які ми хочемо профільтрувати, побачити, де яку інформацію ми дійсно можемо публікувати в формі відкритих даних, яку, на жаль, не можемо, оскільки вона містить певні персональні дані. Як ми знаємо, медичні дані, дані про пацієнтів – це надчутлива інформація, тому, на жаль, не все може бути переведено у формат відкритих даних. В плані з НСЗУ, то особисто від себе мені хочеться подякувати Національній службі здоров'я, оскільки для сфери розвитку відкритих даних, в тому числі для відкритих медичних даних, вони зробили чи не найбільше в цій в нашій державі, вірніше. І, відповідно, робота по інформації щодо вакцинації населення, коли вона розпочнеться, буде також проходити тісно і спільно з Національною службою здоров'я і Центром громадського здоров'я. А взагалі НСЗУ в нас є лідером в плані публікації відкритих даних, і навіть в минулому році, в 2020-му, отримали премію, так би мовити, нагороду від
проєкту ТАПАС «Прозорість та підзвітність у державному управлінні та послугах» як найкраща урядова організація, яка публікує дані. Хоча НСЗУ не зобов'язана відповідно до чинного законодавства, тобто 835 постанови, яка регулює ті набори даних, які мають бути опубліковані на порталі, публікувати якусь інформацію, крім тієї, яка визначена законом про доступ до публічної інформації, вони займають досить проактивний підхід і публікують багато інформаційних матеріалів, в тому числі створюють певні візуалізації дашборди на основі своїх відкритих даних, поєднуючи їх з іншими даними. І це створює непогану додаткову вартість для нашої сфери. Якось так. Дякую за слово. Я про те, що ми дотримуємося думки про те, що відкриті дані є дуже важливими у прозорості взагалі процесу закупівель не лише там вакцин, а й в принципі всіх суміжних товарів. Тому дуже важливо, щоб вони були відкриті. Так ми належно проведемо облік, забезпечимо прозорість і зменшимо якісь зловживання, які корупційні, так і якусь у нас можливо контрабанду. І є ще останнє питання, ми вже час лімітований, до представників Світового банку. Ви говорили, що Світовий банк буде закуповувати, зокрема, надавати допомогу по закупівлі IT-систем. Можна оце детальніше, коли вже відбувається ця закупівля і виділення коштів, чи процеси, чи деталізуйте про цей IT-компонент, який ви озвучували? Дякую, Сергій, за запитання і дякую, що ви його задаєте. Варто уточнити. Проєкт зараз є тільки у розробці. Всі питання ще не погоджені. Проєкт буде проходити ще дві великі стадії, коли будуть ці питання точно узгоджуватися, остаточно домовлятися. Це будуть переговори, які зараз заплановані на початок березня. І погодження проєкта бордом Світового банку, зараз не можу знайти правильний переклад. Тобто наразі всі напрацювання, вони є робочими і ще мають пройти певні погодження. І гроші, які будуть доступні за цим проєктом, будуть активні, скажімо так, доступні лише після оцих двох погоджень. Ми поки що не відповідно до цієї інформації, ми поки що не фінансуємо ніяких IT-систем, які стосуються вакцинації, але можемо і закладаємо можливість профінансувати інтеграцію якраз цих систем. Це, можливо, буде достатньо тривалий процес, тобто там не місяць і не два. Тому потенційно така робота буде здійснюватися вже паралельно з вакцинацією, і все те, що говорили колеги, зараз напрацьовується для того, щоб максимально швидко підійти до вакцинації з набором критичних систем, які будуть працювати. І паралельно ми зможемо допомогти інтегрувати ці системи, щоб, наприклад, до кінця 2021 року, якщо все вдасться так, як ми зараз це розглядаємо, між собою системи були інтегровані і могли підтягувати дані одна від одної. Але, знову ж таки, це все ще робочі плани. І якщо тут є журналісти, також хочу зазначити, що такі робочі плани, мабуть, що не варто вже, скажімо так, на якийсь дуже широкий загал повідомляти, тому що вони ще можуть змінюватися, відповідно, актуалізуватися, і ми не хочемо створити якісь очікування, які потім можливо, треба буде змінювати, і комунікація, щоб у нас була послідовною і правильною. Зрозуміло, але знайте і майте на увазі, що громадськість готова долучатися до процесів, як і Світового банку, Міністерства охорони здоров'я, НСЗУ, Мінцифри, до процесів вакцинації, контролю точно буде долучатися і за охочення відкритості. І другий момент, який ще хочеться сказати, що більше комунікуйте. На жаль, ми цей захід зробили для того, щоб почути відповідь на ті питання, які нам постійно надсилають і отримати. Тому частіше беріть участь там в подібних заходах і комунікуйте про ці всі напрацювання, які ви робите. Ви робите багато, але ви мали, на
жаль, розповідаєте, і в громадян така прірва. Я дякую вам за участь в цій панелі. Передам слово на заключне керівниці антикорупційного штабу Юлії Гречці, яка, в принципі, підведе підсумки, можливо, ще задасть якісь слово нашим спікерам. Юля, тобі слово. Дякую, Сергію. Отже, коротко підсумовуючи, хочу подякувати спікерам і першої, і другої панелі за те, що ви приділили час. Ми розуміємо, що роботи у всіх багато, але суспільство вимагає відповідей. Ми його, як його представники, добре, що мали сьогодні можливість з вами комунікувати і передавати ці питання. Щодо першої панелі, я думаю, що у нас вийшла дуже плідна і цікава розмова, тому що дійсно було озвучено відповіді на багато тих питань, які нам задавалися і які ми хотіли задати. Це чудово вийшла насичена панель. Дякую модераторці Інні і Сергію як модератору. Щодо другої панелі, я буду відверта. В мене, я думаю, колеги зі мною поводяться, залишилося більше питань, ніж відповідей. Ми розуміємо, так, що є строки обмежені і що часу не дуже багато. Та? І ми розуміємо, що на деякі питання відповіді може не бути. Тому що, наприклад, для мене досі не зрозуміло, як персонально буде контролюватися цей процес вакцинації. Так? Тобто дуже просто. Як ми зрозуміємо, що вакцину отримала саме та людина, якій вона призначалася, а не поставили галочку, що її отримала Валентина Степанівна в будинку похилого віку, а насправді вона була продана якійсь іншій людині. Так, з однієї сторони. З іншої сторони, там, дякую, стало зрозуміло, що якщо десь на чорному ринку або десь виникає вакцина, то через паспортизацію вдасться зрозуміти, звідки вона прийшла, через чиї руки вона проходила. Так? Але це вже наслідки, це вже робота з наслідками. Питання, як працювати з запобіганням. І мені би хотілося від імені колег і від пацієнтів України, від антикорупційного штабу звернутися до представників всіх державних органів, які тут сьогодні були, з проханням все-таки не тоді, коли система якась контролю буде вже затверджуватися або тестуватися, а на найраніших питаннях залучати громадськість, залучати не обов'язково нас, в тому числі залучати експертів із відкритих даних, із електронних різних інструментів контролю і запобігання корупції. Тому що тоді, коли будуть виникати ці скандали, а ми будемо з ними працювати і будемо працювати з корупційними випадками, коли вони будуть виникати, буде вже пізно про це говорити. Тому обов'язково ми, як громадська організація, після цього заходу всім направимо своє звернення, прохання долучити нас до робочої групи і залучати нас до всієї цієї роботи. На цьому, думаю, що ми можемо вважати наш захід успішно завершеним. Ще раз дуже дякую всім спікерам за те, що ви до нас долучилися. І ми думаємо, що це не останній такий захід, про якому маємо говорити з суспільством. Маємо говорити з суспільством і відповідати на питання суспільства. Всім дякую за увагу. Дякую вам і щасливо.